Мене впізнавали і мене називали прокурором. На лаві підсудних, звичайно, в першу чергу будуть ті, хто організовували цю агресивну війну. Інтерпол займає дуже суб'єктивну позицію, і в мене нараз накали підозри в тихому болоті корупції там кумівства, тобто я його трошки розворушував. Тому що якби за результатами розслідувань у нас десятки, сотні правоохоронців попали під варту за виконання злочинних вказівок там, від 5 до 10 років, то будь-хто наступний. Задумався би вже. Відверта розмова з Сергієм Горбатюком про Донбас, справи Майдану та про те, як здолати корупцію. У четвер, 16 березня, о 18:15 у ток-шоу «Перехрестя» з Христею Равлюк.